Добрий день, мене звати Вікторія, я майстер манікюру перукарні «Зебра». Хочу вам сьогодні дати кілька порад по догляду за нігтями вдома. Перше, що нам треба зробити, це обробка нігтів. Нам треба пом'якшити кутикулу. Якщо раніше нігті замочували у ванночці, то зараз є ремувери. Вони є рідкі та гелеві. Для обробки нігтів на дому я вам більше рекомендую гелеві. Вони тримають це на руках 20-30 секунд, ви їх не перетримаєте. Потім ви просто берете апельсинову паличку і відштовхуєте кутикулу. Ось так. Після того, як ми закінчили з кутикулою, нам треба обробити бокові валики. Беремо пилочку. Пилочка обов'язково повинна бути м'якою, 180 на 240 грит. Беремо пилочку і за малюнком шкіри ось так проводимо по боковому валику. Для домашнього догляду я вам раджу обирати саме цей вид манікюру, він називається європейський. Коли ми не обрізаємо кутикулу, це виглядає дуже естетично і пам'ятаємо, що чим менше ми будемо її обрізати, тим менше вона у нас буде наростати. Далі ми обезжирюємо нігтєву пластину. Можна це зробити або звичайним антисептиком, або спиртом, на ваш вибір. Потім перед покриттям кольоровим лаком я вам завжди раджу використовувати базове покриття. Його можна купити у будь-якому магазині. І коли ми покрили базовим покриттям, покриваємо кольором і далі ми покриваємо захисним покриттям. Воно є уже навіть даже з сушкою. Кожне покриття ми сушимо мінімум 5 хвилин. Потім ми не забуваємо про догляд за нашою кутикулою та шкірою рук, використовуючи масло для кутикули та крем для рук. Якщо у вас не виходить самі зробити собі манікюр на дому, я вам раджу звертатися до професіоналів. Я вам завжди можу допомогти у цьому. В цій сфері я працюю вже 5-й рік і завжди буду рада допомогти вам у догляді за вашими ручками.